нова для нас система. Ну так, потім є. Але ми зробили все можливе і опанували її за майже за 3 дні. Загалом заняття міг була неділя тиждень. Це азарт, це дуже маневрена техніка. За рахунок цього виграємо багато часу, щоб противник не зміг по нам навестися та дати вогонь у відповідь. Безпека цивільних мешканців – це одна з пріоритетних задач, тому ми по населених пунктах не ведемо вогонь, лише по цілям, які знаходяться в полях та лісах. Зразок західний НАТО, уніфіковані снаряди. Тобто ми можемо вести вогонь як натівськими снарядами, так і французькими. Це казенна частина. Тут відбувається заряджання, кладеться снаряд, заряд досилається все. Тут бачимо пульт керування тут досиланням. Робоче місце іншого номера обслуги. Тут у нас боєкомплект зберігається. Снаряди, а з іншого боку заряди. Окей. 3 хвилини вистачає для того, щоб заїхати, відстрілятися, уїхати. Тобто ми виграємо ворога тим, що, маючи змогу заїхати на поле, зайняти вогневу позицію, відстрілятися по ворогу, залишити вогневу позицію, до моменту польоту снаряда в ціль ми можемо переміститися на кілометр-два і знову нанести ураження у цій цілі, скоректувавши свій залп попередній, нанести ще раз ураження.